Національному лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву окупанти продовжили заборону на в'їзд в Росію і окупований нею Крим до 2034 року. Про це стало відомо під час так званого суду над Мустафою Джемілєвим, який проходить в окупованому Армянську. На засіданні озвучили відповідь управління по захисту конституційного ладу та боротьби з тероризмом російської ФСБ. З неї стало відомо, що заборона на в'їзд була прийнята ще 5 березня 2019 року строком на 15 років до 5 березня 2034 року. Росія заборонила Джемілєву в'їзд до Криму після окупації півострова у 2014 році. Але термін дії минулої заборони закінчився ще 19 квітня 2019 року. Втім, жодних документальних підтверджень такої заборони так і не навели. А рішення окупантів лідер кримсько-татарського народу оскаржуватиме в Європейському суді з прав людини. Документ, на основании которого выносился запрет Мустафе Джемилеву, не видел никто вообще, кроме вот этих засекреченных сотрудников ФСБ во второй службе. Не видело следствие, не видели лица, которые якобы объявляли в аэропорту Шереметьево Мустафе Джемилеву вот этот пресловутый запрет, хотя в суде это так и не подтвердилось. Не видели пограничники, которые в Армянске физически не пустили Мустафу Джемилева, не видел прокурор, не видел следователь и не видел суд. Тогда вопрос возникает, на основании чего вообще у нас происходит это судебное разбирательство. Утиски кримсько-татарського народу в окупованому Криму продовжуються. На безвинних людей навішують ярлики терористів. Учасники кримсько-татарського національного руху з Іслям-Тіреку Кировського району виступили з відкритим зверненням до народу. Вони підтримали всіх бранців Кремля. Напередодні з такими ж промовами звернулися учасники кримсько-татарського національного руху Білогірську, Бахчисараю, Судаку, Джанкойського і Красногвардійського районів. Наши родители были депортированы в 1944 году. Мы родились в депортации. Мы это все знаем, все слышали от своих родителей. Все то, что они пережили. Сегодня это уже в другой форме продолжается. Это, обвиняя мой народ в терроризме, сажают наших детей. Ни в чем не винных. Это все прекрасно знают. Много здесь знать не надо, все знают. Невинны и ни в каких терористических актах или действиях каких-то не участвовали. Нагадаємо, 17 лютого кількома районами Криму прокотилася чергова хвиля масових облав. Тоді затримали 5 кримських татар – Азамата Аюпова, Яшара Шейхаметова, Лінура Сейдаметова, Тимура Ялкабова та Олега Фьодорова, який сповідує іслам. Їм закидають організацію та участь в буцімто терористичній діяльності. У Німеччині суд визнав винним підприємця у порушенні кримських санкцій ЄС. Його фірма нелегально експортувала металообробні верстати, придатні для виробництва ракет. Про це повідомляє видавництво Deutsche Welle. Мова йде про 41-літнього виходця із Казахстану. Було доведено, що чоловік порушив санкції ЄС щодо Росії в 7 випадках у період з 2015 по 2018 роки. Його засудили до 3 років і 9 місяців позбавлення волі. Ще один фігурант справи, 40-річний виходець з Киргизстану, був засуджений до 2 років умовно за звинуваченням у пособництві нелегального продажу. Фірма повинна виплатити державі майже 8 мільйонів євро. Це прибуток від нелегальних угод. Крім того, засуджений за пособництво повинен перерахувати державі всю винагороду розміром 184 тисячі євро і виплатити додатковий штраф у розмірі 150 тисяч євро. Список тих, кого слід покарати за репресії в окупованому Криму, передано до Євросоюзу. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зауважив, що порушення прав людини на півострові є системними, а Україна сподівається на запровадження так званого нового санкційного механізму, розробленого в ЄС. Це система швидкого запровадження обмежень проти порушників прав людини. Міністр Кулеба сподівається, що санкції проти винних в облавах та судилищах запровадять вже цього року. Санкції реальні. Ми передали список людей, яких ми вважаємо винними у порушенні прав людини в тимчасово окупованому Криму. І, безумовно, ми докладатимемо всіх зусиль для того, щоб ці санкції були застосовані вже цього року, оскільки порушення прав людини в окупованому Криму є системними та кричущими. Окупанти обстріляли
обстріляли район Мар'їнки на Донеччині. Поранено українського бійця. Про це повідомляє українська делегація в тристоронній контактній групі. Пораненому військовому надано термінову допомогу. А вчора ворог накрив мінами 120-го калібру українські позиції поблизу окупованого Донецька. Такими ж мінометами били на Приазов'ї. А поблизу Павлополя, Талаківки та селища Золоте-4 гатили з гранатометів різних систем. Обійшлося без втрат серед українських захисників. А за даними розвідки, російські окупаційні адміністрації по той бік лінії фронту посилили пропаганду, щоб поповнити лави окупаційного війська. З кінця лютого активізували ідеологічну роботу серед місцевого населення. У громадських місцях, на зупинках громадського транспорту, поблизу торгівельних майданчиків, адміністративних, освітніх та медичних закладів збільшились обсяги розміщення інформації, спрямованої на героїзацію російсько-окупаційних військ та пропагування військової служби у складі з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів. Російську фотомодель та актрису не впустили до України. Олена Галіцина прямувала до України буцімто у справах, але на прикордонному пункті литовища Бориспіль її завернули прикордонники. Виявилося, що жінка неодноразово їздила до окупованого Криму відпочивати. При цьому перетинала неконтрольовану частину кордону через так званий Кримський міст та літаком з Москви. Галіциній заборонено відвідувати Україну впродовж наступних 3 років, а найближчим рейсом її відправили до Мінська, звідки вона й прибула. С этого дня и на 3 года у вас будет запрет въезда на территорию Украины. В вашем паспортном документе я вам проставляю штамп о запрете выезда на территорию Украины, запрете въезда на территорию Украины. Если вы попробуете въехать на территорию Украины в течение этого периода, у вас будет продлен срок до 10 лет.